Не шкодую за літами, відшуміли вдалині, а шкодую, що не з вами, в рідній стороні. Шановні телеглядачі, вітаємо вас із славетного міста-героя Севастополя. Ми опинилися тут не випадково. Справа в тому, що капела бандуристів, про яку ми вам розповідаємо, гастролює по півдні України. Вони вже не раз приїздили до нас, але у Криму, особливо у Севастополі, вони вперше. І, як нам відомо, наші гості дуже хвилюються. Сьогодні ввечері вони будуть давати концерт у чудовому театрі, отут прямо, у театрі російської драми імені Луначарського. І ми побажаємо їм успіху. Будете поруч співати, немає що співати. Ми не випадково присвячуємо передачу «Ностальгія» аматорській капелі бандуристів з Північної Америки. Ці люди різні за фахом, за соціальним станом, але вони єдині у своїй любові до рідної України. Гостям влаштували прийом у штабі військово-морських сил України. Капеляни з інтересом чекають на зустріч з командуючим, віце-адміралом Безкаравайним. Ми вас чекали. Так. Знали про те, що ви приїдете. Значить, ми дуже... уважно вивчили вашу біографію, вона у вас героїчна. От. І, як говориться, ви як Фенікс все время із пепла вставали і несли нашу культуру по всьому світу. Так, то дуже велика заслуга. Я вам скажу, це от настоящий героїзм, так, людей, які пам'ятають свою історію, пам'ятають своє походження, своїх батьків, свою землю. От. І це дуже приємно, що ми на українській землі
можемо привітати, значить, такий славний колектив, так, який є плоть і кров, як кажуть, нашої української землі. Я вітаю вас, от, дуже радий і я, і всі, значить, хто ми, хто тут служить. Будемо раді послухати і оцінити ваше мистецтво. Адмірале, ми також просимо, щоб ви прийняли від нас наше кобзарське нове літо. Вболівають за Україну. З пристрастю слідкують за її політичним та економічним життям. Їх цікавить усе. Треба віддати належне організаторам гастролей. Не дивлячись на насичену творчу програму, капеляни все ж мають змогу ознайомитись з визначними історичними пам'ятниками, побувати в багатьох музеях. Відвідування музею оборони Севастополя. І, як нам здається, воно справило на всіх незабутнє враження. Дякую. Капула існує понад 75 років. І містом народження, не дивуйтесь, був наш рідний Київ. У 1918 році
Василь Ємець зорганізував її перший склад. У 25-му році у Полтаві створилась група бандуристів під проводом Володимира Кабачка. А в 1935 році обидві групи об'єднались. Почались роки численних концертів, які множили славу української пісні. Та вибухнула війна. Багато капелян загинуло в боях. В 1942 році окупанти вивозять капелу на примусові роботи до Німеччини. Кінець війни приніс нарешті волю. Капела переїхала до Америки. Та нові умови життя не були легкі. І все ж праця капели продовжувалась під керівництвом прекрасних диригентів. Її творчого натхненника Григорія Китастого, Володимира Божика, Петра Потапенка, Івана Задорожного, а тепер Володимира Колесника. Володимир Колесник – бувший головний хормейстер Київської опери. Він дуже уважно поставився до традицій колективу і мистецько-художніх надбань своїх попередників. Весь час репертуар капели збагачується перлинами народної пісні, творами українських класиків та сучасних авторів. До капели прийшло багато молоді. Стає хмара за лиман, обробка Василя Ємця та гайдамацька пісня, обробка Кирила Стеценка.